Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження. Повнопривідний універсал підвищеної прохідності Volkswagen Passat All-Track 2018 року з пробігом 209 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Головні атрибути Passat All-Track, що відрізняють його від звичайного універсала, зовні – це пластикова обвіска та збільшений дорожній кліренс. Об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка DSG DQ381, 7 ступенів, мокра. Має підключаємо повний привід завдяки муфти Haldex останнього покоління, і по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasta. Сама Webasta LED-фари з автоматичним дальнім світлом. Диски R17 та літня гума в гарному стані. Безключовий доступ, датчик дорожсвітло, подвійний склопакет, мертві зони, електричні дзеркала з підігрівом, мультикермов, віртуальна панель приладів, підрульові пилюстки, активний круїз-контроль, дистронік, утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, екран, Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, режими їзди, кнопка старт-стоп, бездротова зарядка. Оздоблення салону шкіра, фонове підсвічування салону, салон в дуже гарному стані. Задній ряд сидінь також в дуже гарному стані, є допомога під час паркування, Partronic 360 і задня камера. Електрична кришка багажнику, два комплекти килимів, електричний фаркоп, багажний відсік в дуже гарному стані. Авто розмитнене, зроблений сертифікат, можлива покупка з ПДВ. По авто зроблений великий сервіс, заміна наступного. Комплект ременя ГРМ з роликами та помпою. Замінено мастило моторів з усіма фільтрами. Салон блоків передніх ричагів, задні амортизатори, задні стійки стабілізатору, зроблений розвал сходження, перевірено усі вузли та агрегатів, зауважень авто немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передні фари затягнуті в бронеплівку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі!